Напередодні свята Незалежності України ми попросили перехожих згадати улюблений твір з української літератури, а заодно нагадати всім, що можна почитати в останні дні літа. Владимир Винниченко «Момент». Про українську революцію. І от молодий парень і молода дівчина, вони вирішують незаконно перейти границю. И у них, конечно, у каждого за собой есть свой багаж истории жизненной. И вот они встречаются, влюбляются в друг друга, пересекают эту границу, там стреляют, не стреляют, и они падают в карьер, котятся, начинают от радости такой бешеной целоваться, и понимают, что это просто момент, и дальше им нужно просто разойтись. Наверное, Лесі Українки, может. Так, я буду крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні. Тарас Шевченко. Як умру, то поховати мене. Серед степу широкого на країни милий. Дива загребельного. Времена Ярослава Мудрого, времена Второї мірової війни і времена вже перестройки. О Софіївському храмі в Києві. Кров людська не водиться. Інтермеццо. Інтермеццо – невелика музична п'єса між основними розділами твору, яка сильно відрізняється від нього. Як молодий чоловік знаходиться в степях, вот он гуляет, разговаривает с деревьями и так далее. В общем, мне нравится вот разговор с природой, то есть экспрессионизм, переживание его очень здоровское. Твір Михайла Коцюбинського розповідає про духовне зцілення майстра при зустрічі з природою. Попробуйте, это здорово, как можно не разговаривать с природой? Отже, підемо пробувати і читати українське.